Слава нашому Господу! Одного разу я почув от вислів одного із служителів Господніх, який служив Господу, служив добре Господу, і він дозволив собі сказати одного разу такі слова. «Якщо ти не двигаєшся в любві, то лучше тобі не двигатися. Якщо ти не двигаєшся любов'ю, то лучше не двигайся». Він розуміє, що якщо твоїм серцем не руководить любов, якщо ти не наповнений любов'ю до людей, якщо не вона тебе направляє на якесь діло, то краще не двигайся. Но нам все ж таки буває потрібно двигатися, нам потрібно щось робити. І я хочу сказати, що ми можемо помилятися, і ми можемо не раз помилятися. Тому що ми теж недосконалі в усьому, якби цього хотів бачити Бог. Проте Ісус, Бог, Він є досконалий у всьому. Ми, буває, помиляємося. Але наміри серця нашого, вони завжди є, хочу так сказати, добрими в адрес тих, кому стараємося служити. Но не завжди виходить. Ми учимося служити, і в чомусь ми можемо помилятися. Но, ви знаєте, без помилок також важко навчитися. Тому що дечому ти можеш помилитися, але ця потім помилка, вона не має зупинити тебе і сказати все. На цьому ти зупиняйся і вже більше нічого не роби. Сильних людей помилки вони лише загартовують і додають їм ще більшого бажання пізніше вдосконалюватися і робити щось. Вони учаться на своїх помилках і тим самим вони стають сильнішими. Хочеться деколи і сказати мені з цього місця, можу дозволити деколи собі бути більш таким радикальним, є таке слово, так сказати, для чого я можу собі дозволити це, бути більш радикальним із цього місця. Просто деколи мені хочеться дозволити бути самим собою. Хочеться деколи бути самим собою. І ви знаєте, це є добре, і це є важливо, бути самим собою, чим ти маєш бути не тим, ким ти про що ти говориш. Тому нехай нам Господь поможе. А для цього ми всі подв'язаємося за це діло, щоб нам перебувати в благословенні. Ми молимося за вас, ви молитеся за нас. І ми всі молимося один за одного. Заради чого? Заради того, щоб Боже благословення перебувало із нами, заради того, щоб усім було добре, і щоб усі спаслися і унаслідували життя вічне. Іноді Господь Ісус, Він не був таким, знаєте, лояльним і добрим до всіх. Іноді Він договорив такі слова, що, здавалося, Він аж ніяк не гладить за шерстю. Він завжди, не завжди, Він бувало дозволяв собі інколи щось зробити таке, що і комусь не сподобалося. І когось комусь могло викликати його слово якесь обурення, але він дозволяв собі бути собою. Він дозволяв собі бути тим, ким він є на самому ділі. Він дозволяв собі бути Сином Божим. І якщо його питали, наприклад, хто ти є, він дозволяв собі бути тим, ким він на самому ділі є. І сьогодні моя проповідь і тема так і називається «Будь собою». Або я ще іншими словами написав «Хто ти?». Для кожного із нас в нашому житті потрібно оприділитися, хто я є, і вибрати для себе дорогу, по якій я хочу іти. Тому що якщо ти не оприділився і ти сам не знаєш, хто ти є, це є недобре становище для тебе. Ти мусиш твердо собі сказати, хто ти є, і чого ти хочеш, і куди ти йдеш. Я зачитаю місце із Біблії, це відоме нам місце об'явлення, откровення Іоанна, де Ісус відкриває одній із церков такі слова і каже: «І ангелові Лаодикійської церкви напиши, так говорить, амінь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого, знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий. О, як би ти був холодний або гарячий.
Але оскільки ти теплий, а не гарячий, і не холодний, то виплюну тебе із уст моїх. Написано тут, то викину тебе із уст моїх. І дивіться, тут Ісус звертається до одної церкви і радикально говорить. Він говорить, оприділися, хто ти є. Або ти є гарячий, або ти є холодний. Ви знаєте, хто такий теплий? Теплий – це який не знає, чи він гарячий, чи він холодний. Знаєте, у світі є така поговорка «ні риба, ні м'ясо». Незрозуміло, що то за людина собою представляє. Вона і не така, і не така. Бо там вона така, а там ще така. І про таку людину не можна зробити ніякого висновку, бо вона сама не знає, хто вона така. І дивіться, я би хотів зачитати про одного із великих мужів Божих, благословенного апостола Павла, який конкретно знав, хто він є. І в Діяннях 26 розділі написані такі слова в 4-му, з 4-го вірша. І Павло говорить, «Життя моє від юності моєї, яке я спочатку проводив серед народу мого в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони здавна знають про мене, якщо захочуть свідчити, що я жив як фарисей за найсуровішим у нашому віросповіданні вченням». І далі у Галатах він знову продовжує про себе говорити. І говорить так. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу та руйнував її і перевершував у юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї, покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені сина свого, щоб я благовістив його язичникам, я не став тоді ж радитися з плоттю і кров'ю. Ми бачимо по Павлові, що він конкретно знав, хто він є. Коли він був фарисеєм, коли він дотримувався найстрожайших от оцих батьківських передань і всього того, що несло у собі от оце, це еліта, це вчення фарисейське, він цього дотримувався. Він цього дотримувався вплоть до того, що він ганав церкву Божу. Значить, він знав, якщо оці відступники, вони якось несуть тут єрес, я буду із ними боротися, тому що я відстоюю то, в чому я навчений. І він конкретно знав, що йому потрібно робити. Він сам пішов до пересвященників, випросив у них листи, і каже, я йду у Дамаск, і я там буду гнати теж от цих християн. Я їх буду садити в тюрми, я їх буду бити, я їх з ними буду розправлятися, щоб знищити їх, тому що вони не можуть бути в юдействі, бо вони несуть єрес. І зверніть увагу, він відкрито про це заявляв, і він відкрито в цьому перебував. І коли він йшов по дорозі якраз в Дамаск, саме такий, знаєте, сподобався Ісусу. І Ісус зупинив його і сказав йому такі слова. «Павл, Савл, чо ти гониш мене?» І він каже, «Хто ти такий, Господи?» Ісус каже, «А я є Господь Ісус, якого ти гониш». І дивіться, Павл це робив не по незнанні, що він переслідував церкву Божу. І коли Ісус це бачив, він щось бачив в серці Павла. Він бачив у нього цю ревність по Бозі. І то, що в нього була ревність по Бозі, навіть у фарисействі, це є факт. І це ми бачимо по його словах. Він був ревний по Бозі. І він не був ні риба, ні м'ясо. Якщо я фарисей, значить я фарисей. І якщо я буду переслідувати, я буду переслідувати. І Ісусові такий став до вподоби. І коли відкрився йому Ісус, зверніть увагу, саме такий йому був і потрібний. І який не буде радитися з плоттю і кров'ю. Який не буде ні з чим радитися, але буде слухати його і буде робити то, що він йому каже. І він каже, і я, каже, почав благовістувати Сина Божого язичникам. І я не став радитися з плоттю і кров'ю. Я не став тоді вже когось питати, чи мені потрібно це робити, чи мені потрібно прославляти Ісуса, чи мені потрібно його проповідувати язичникам. Йому Ісус сказав, іди і проповідуй, і ти будеш це робити. І апостол Павло сказав, якщо ти мені сказав Господь, то я буду це робити. І Павло каже, що я помер для себе, і вже не живе мені, і вже не живу я в собі, але живе в мені Христос. І він йшов і робив. І якщо взяти у досі книги Нового Заповіту, то послань Павла, здається, 13 послань, так?
Це, можливо, перевершує усі інші послання. Це треба порахувати, я це не рахував. Тому що він чітко знав, хто він є і до чого він призваний. І сьогодні Ісус Христос каже сьогодні до нас, до християн. Ти носиш ім'я християнин. І оприділися, чи ти є християнин, чи ти не є християнин. Чи ти служиш Богу, чи ти не служиш Богу. Чи ти хочеш за мною йти, чи ти не хочеш за мною йти. Оприділися, є або одне, або друге. Або я холодний, або я гарячий. Но ніколи не потрібно перебувати у цьому стані теплому, коли я сам не знаю, що я хочу. Сьогодні я християнин, а завтра я вже не християнин. Якщо я сьогодні християнин, і якщо я пообіцяв Богові йому служити, то я йому буду служити, і я буду за ним іти. Хочеться далі прочитати ще теж одне місце. Знаєте, тому що що буває... приводить до того, що хочеться про це сказати. Одного разу стався такий випадок, от їхав я у поїзді, і знаєте, деколи от просто, щоб взяти Біблію і так виставити на стіл, коли я їхав. І коли от зайшов один такий чоловік, такий весь на, знаєте, в світі є таке слово, на понтах там, і він починає мені от закидати. О, віруючий, о, Біблію читає, о, і там собі ставить. До мене нічого не говорить, а там собі розсуждає з іншим, ще одним таким, який зайшов. А я не знав, хто то такий ще один, що з ним зайшов. І коли він отак мені закидав, там, знаєте, такі, образливі слова, потім він відійшов, а той, що біля нього стоїть, мене штурхає і каже: «Чуєш, а ти звідки?» Я кажу: «Та з Тернополя, а в яку ти церкву ходиш?» Я кажу: «Церкву там Спасителя Христа. Ти знаєш, я теж віруючий. Я отут у Херсоні, в мене паночко, от, ну». Я кажу: «Так, у нас теж є от Довженка, Лепкова, Квітова, віруючі». Він каже: «Так, я віруючий». І починаю я з ним говорити, про то, про інше. Потім приходив до цей, що, знаєте, мені закидав до це, що я Біблію поставив на стіл. І знову до мене там, чую, цей вже все, відійшов в сторону. І вже з ним говорить, І я бачу, що людина просто соромиться. Людина просто соромиться заявити, що вона є віруюча. Бо незручно якось. Бо зараз тобі скажуть щось таке. І ти себе поставиш неловке становище. Всі ті, хто в поїзді, плацкарт відкрито, всі будуть дивитися на тебе як на сектанта, бо тебе об'являть сектантом, тебе об'являть штундою, тебе об'являть ще кимось. І ви знаєте, коли Павлові би спитали: «А ти віруючий?», він би конкретно сказав: «Так, я є віруючий. І я не соромлюся бути віруючим. І я не соромлюся поставити Біблію на стіл. І я не соромлюся стати, якщо потрібно, помолитися за їжу, подякувати Богові. Я не соромлюся цього, бо я сам це вибрав. Якщо я це не вибрав, то я тоді не вибрав. Тоді я не віруючий. Тоді я конкретно за це заявляю. Ну, якщо я заявив, що я є віруючий, то я є віруючий не тільки в церкві, а я є віруючий усюди». Я хочу сказати, от брат Іван, просвітер, про нього можна зараз сказати, хороше сказати, бо його зараз буває, люди бояться хвалити в присутності когось, один, щоб не возродився. Но да буде він благословений, що він свого часу, він не соромився прославити Бога своїм життям. І коли, каже, зібралися там на гостину якусь, за стіл сіли, де була оця знать, еліта, начальство, і вони їли оцю їжу, а він прочитав Біблію на початку, і він каже, що він знає, що за їжу треба подякувати, він не посоромився встати серед оцих всіх знатних і начальствуючих і преклонити свої коліна, чи просто підняти руки і сказати: «Дякую тобі, Боже, за ту їжу, яку ти мені даєш». І каже, він відкрито як помолився, каже, потім присів, тоді всі роти повідкривали і так на нього дивилися ще півгодини. І після того не знали, що сказати. Ви знаєте, саме таких вибирає собі Господь, конкретних, які знають, чому вони увірували. І вони, Слово Боже, вони не будуть, знаєте, жонглювати ним, коли хочу виконую, коли хочу не виконую.
Тоді ти вже не зможеш бути таким віруючим, яким би хотів бачити тебе Господь. Якщо ти вже назвав себе ім'ям Ісуса Христа, то будь ним усюди, таким, яким тебе хоче бачити Господь. Як у церкві, так і на вулиці, і як вдома, так і в гостях, як в тролейбусі, так і на полі, так і де би ти не був, будь таким, яким би тебе хотів бачити Господь. Дивіться, і тут треба дозволити собі бути самим собою. Будь самим собою. Завжди будь самим собою, який ти є. Який ти є, такий і будь. Не треба надівати на себе якусь маску якусь і грати якусь роль. Будь самим собою. Дивіться, я от переглядав теж одні з текстів, із послань, із висловів, які люди діляться один одним. І мені сподобався одні з речень таких, дивіться, як було написано. Існує лише один спосіб уникнути критики. Нічого не робити, нічого не казати і бути ніким. Якщо ти не оприділився, хто ти, то знай, що ти є хто? Ніхто. Якщо ти не оприділився, хто ти, то знай, що ти є ніхто. Чи хочеш ти бути ніким? Або чи хочеш, щоб тебе називали «ти і ніхто»? Якщо ти не хочеш, то оприділися, ким ти хочеш бути. Якщо ти оприділився, що ти хочеш бути християнином, то будь християнином. І коли ти називаєш себе християнином, дивіться, ти повинен щось робити. Ти повинен щось сказати. І коли ти щось робиш, і ти щось кажеш, і ти себе поводиш зовсім не так, як себе поводить цей світ, тобі не уникнути критики. Тебе будуть критикувати, тебе будуть принижувати, тебе будуть виставляти в негативі. Но ти маєш бути до цього готовий. Про це говорив Ісус Христос. І ще один такий теж побожний чоловік, не буду називати його ім'я, сказав такі слова. Немає легкого шляху, щоб бути собою. Але бути собою – це єдиний гідний шлях. Що він цими словами хотів сказати? Що нелегко бути самим собою. Але, каже, бути собою – це єдиний вірний і гідний шлях. І Бог каже, будь самим собою. Такий, який ти є, таким і будь. Щоб люди, знавши тебе, могли сказати так. Це така людина, що як він так говорить, то він так і робить. Хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми це розуміли і були самими собою. Якщо ми хочемо бути віруючими, і якщо ми сказали, Господи, так, то вже да будемо ми віруючими. Господь каже, будь уже цим віруючим, бо це є істинна дорога, і це буде благословіння тобі. Ну якщо ти не згідний з цим, ну то будь не згідним, заяви на привселюдно, що ти не згідний. Тому що деколи бувають ці люди, які невіруючі і які атеїсти, заслуговують більше поваги до себе, чим віруючі. Тому що вони відкрито і конкретно заявляють, хто вони є і що вони роблять. І вони це не приховують. І вони тим, знаєте, до себе привертають повагу. А коли ти привертаєш до себе повагу, коли ти теж є тим, ким хоче тебе бачити Господь. І Господь каже, що це є добра дорога для тебе. Оприділися, ким ти хочеш бути, ним і будь. Хай Господь благословить. Я ще на закінчення прочитаю одне із місць, про яке говорив Ісус. Він каже такі слова. Євангелія від Марка, 8 розділ, 38 вірш. Бо якщо хтось посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами своїми. Господь Ісус говорить про це відкрито. Хай Господь нас благословить. Ніколи ним не соромитися. І я собі отак роздумував. Невже от коли оцього чоловіка, який в поїзді їхав, якщо б він був сином президента, і його спитали, хто є твій батько? Чи соромився він би бути, називати себе сином президента? Та я думаю, що ні. Наоборот, він би собі дозволив відкрито, ще тільки не вступивши на поріг того дому чи поїзда, куди він зайшов, що я є син президента. Він би не соромився. Но якщо ти став дитиною царя царів і господа господствуючих,
то чи не потрібно тобі тим хвалитися? І мені згадується, от брат Іван, він чітко заявляв конкретно, чому його Бог поставив пастором, чому Бог вибирає собі таких людей, яких не соромляться його? Тому що вони знають собі ціну, і вони знають, чиї вони є діти. І якщо ми діти царя царів і Господа Господствуючих, то невже цього треба соромитися, цим треба хвалитися? І він каже, коли я виходжу на вулицю, то я не буду йти отак, приховуватися, щоб мене ніхто не бачив. Знаєте, коли буває людина увірує, то на початках приховується, що скаже. Він каже, я піднімню голову, я розправлю плечі, і я прийду отак привселюдно, і я всім покажу, хто я є. І ви знаєте, саме потім Бог таких прославляє. Нехай Господь нам поможе хвалитися ним. Нехай нам Господь поможе бути самим собою і славити Його на всякому місці і слово Його виконувати. Тому що ми мали ще на початку обдумувати от оце, чи готовий ти стати віруючим, чи ні. Тому що Ісус каже, перше ніж будуєш дім, сядь добре і порахуй, чи є в тебе усе необхідне для того, щоб добудувати цей дім до кінця. Бо каже, коли почнеш будувати і не зможеш добудувати до кінця, чи не стануть потім люди сміятися над тобою. Тому перше ніж щось зробити, подумай, перше ніж приймати якесь рішення, чи ти дійсно готовий бути тим, ким ти хочеш бути, або що ти починаєш робити. Оприділися, подумай. І якщо ти вже прийняв рішення, то знай, що Бог не благоволить до глупих. Якщо ти вже прийняв рішення, то вже будь таким, яким призвав тебе Господь. Прославляй Його, і Він прославить тебе. Амінь. Подякуємо Йому і помолимося.